Змагання відбувалися в Шарівці Ярмолинецької громади. Тут команди й розбили намети. Як впорядковували свої біваки, оцінювали судді, каже комендант Віталій Хоптяр. Більшість було зроблено за правилами змагань, які відповідно вимог до таборування. Перший етап гри «Сокіл-Джура» складався з 7 видів програми. Розпочали учасники з поряду муштрового вишколу. Ліво, ручки. Богдан Голуб розповідає, став ройовим соколом місяць тому і впродовж цього часу команда готувалася. Один раз на день, два рази на день, три рази на день, кожного дня. Крім суботи і неділі. Єдина серед ройових дівчина, десятикласниця Юлія Кобець, каже, командувати хлопцями непросто. Та каже, особисто для неї та її команди головне – не перемога. Головне – це з'їхатися, відпочити, обмінятися досвідом, навчитися чогось нового. Так вважає виховник рою Грізні Жмелі, керівник Правдівського військово-патріотичного клубу юних миротворців Дмитро Бородій. Провести цей табір безпечно, чогось навчитися, прийти в вишкіл, трішки позмагатися і гарно проведений час з дітьми в напрямку національно-патріотичного виховання. Його грізні джмелі у розділі програми «Рятівник» демонструють, як надати першу медичну допомогу собі та іншим в зоні активних бойових дій. Не всі види програм змагань оцінюють судді, і це справедливо, каже виховник Соколівського рою Анатолій Шевчук. Дистанційне навчання вело свої корективи, підготовку, тому готувалися теж не систематично, найважча фізична підготовка. Його вихованці, каже, минулими роками 8 разів вигравали такі змагання на першому етапі та 4 рази були призерами обласного етапу. Останній раз ми проводили в 2019 році, тому що далі вже карантинні обмеження і війна. А цьогоріч вирішили відновити, щоб підняти дух патріотизму і згуртувати колективи, тому що діти вже втомилися бути на дистанційному. Змагалися школярі, джури в умінні долати смугу перешкод, інтелектуальному конкурсі на знання історії, творчому змаганні, стрільбі. Курсанти молодіжної козацької січі Ярмолинеччини привезли на таборування стрілецьку зброю та навчали інших вправлятися в стрільбі. Комендант табору, який нещодавно повернувся з передової, каже, усе з перерахованого може знадобитися школярам в дорослому житті, як от йому на фронті. Бажано, щоб діти бачили суперника на змаганнях, але ніколи не бачили противника на полі бою. Із 8 команд суддівська колегія мала обрати одну, яка братиме участь в обласному етапі всеукраїнської гри «Сокіл-Джура». Цього року таке право здобула команда Шарівського освітнього закладу, яка набрала найбільше залікових балів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.